Вейн – палючий і смачний напій. Його історія сягає глибокої давнини, а саме часів стародавніх римлян, які стали змішувати вино з приправами, щоб краще його зберегти і надати благородного смаку. Готують Ліндвейн в основному з червоного, сухого або напівсухого вина, але не менш охоче використовується і біле. Вважається, що для приготування такого напою можна обирати недороге вино. Смак марочного хороший сам по собі, а ось смак напою середньої цінової категорії значно покращиться, якщо приготувати з нього ароматний Ліндвейн. На сьогоднішній день існує велике різноманіття рецептів приготування Ліндвейну з додаванням різних спецій, лікерів, соків, сухофруктів і навіть молочних продуктів. Найбільш відомий серед них вважається класичний Ліндвейн. Для його приготування потрібно нарізати кубиками один солодкий апельсин та пів лимона. Потім в скляній жаром міцній посудині змішується сік, апельсин, вино, нарізані цитруси та 5 столових ложок меду. Останніми до напою домішуються спеції. Важливий момент – не доводити Ліндвейн до кипіння. Його температура повинна бути не більше 70 градусів. Тож, приготування цього коктейлю не потрібно обмежуватись класичною рецептурою. Можна до нескінченності експериментувати з остротою, терпкістю та іншими смаковими нюансами і відтінками.